Тетяна Кочубей з родиною приїхала з Донецька 3 роки тому. Зараз разом із чоловіком і 4 дітьми живе у модульному містечку для переселенців. Сьогодні їй вручили ваучери на 6 тисяч гривень. Наступні сім'я отримає через 2 місяці. Ними можна розраховуватись за товари в мережі одного з великих торгових центрів. У цьому проєкті сім'я Тетяни бере участь вдруге. Дуже удобно, що ти можеш зекономити гроші, можеш заплатити за житло або покрити інші якісь нужди. Потому что ну, питание – это прежде всего. Вот. Удобно очень. Спасибо этим людям, которые просто помогают. Очень довольны, очень рады. И, честно говоря, мы ждали этого. Уже, ну, мы уже думали, может, не дадут нам, а может, дадут. 10 років Запорізька обласна організація Товариства Червоного Хреста співпрацює з французькими колегами. Нині вони опікуються переселенцями із зони бойових дій. Сама програма діє лише у Запорізькій області. Цього року ваучери на придбання продуктів, речей та побутової техніки отримують не всі. Перех розширеній категорії ми сюди включили беременних жінок, студентів дневної форми навчання і 20% від общого числа залучених. Ваучеры будут распространяться местного населения. Брали категорию инвалиды 3-й группы, только инвалиды 1-й и 2-й группы. Приблизительное количество планируемого охвата – около 4000 людей. Представники Товариства Червоного Хреста Франції забезпечують ваучерами тих, хто потребує такої допомоги. Мета нашої поїздки – подивитися, як працює програма. Можливо, зробити акцент на найуразливіші групи. У Києві в кінці тижня відбудеться обговорення програми з Українським національним комітетом Товариства Червоного Хреста, де, можливо, ми намітимо нові напрями у цій роботі. До проєкту французів долучились соціальні служби і волонтерські організації Запоріжжя, які працюють з людьми, які потребують допомоги. Наша команда зібралася для того, щоб побачити технічну сторону впровадження програми. Я технічний консультант французького Червоного Хреста. І я хочу розробити чітку форму співпраці між українським і французьким Червоним Хрестом. Програма ваучерної підтримки цього року триватиме протягом 10 місяців. Євгенія Ліга, Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5.